Всім привіт! В наших лісах зацвітають кленові. Це, напевне, перший або другий день, що розпускаються їхні грони. Ліс вкривається зеленуватою димкою. Кленові розпускають свої бутони. Кількість квітів така, що дуже рідко побачиш на них медоносну бджолу. Зазвичай вони опиляються місцевими дикими осміями та джмелями. Тим часом глуха крапива або яснотка пурпурова вже знаходиться на низькому старті. Саме цією рослиною вкрита більшість лісових галявин. Це просто відмінний шикарний медонос, які додаються до конвейерів через 2-3 доби. Після галявин яснотки пурпурової терен готується влитися в ряди медоносів і пулканосів. Але вже кількість квітів буде такою величезною разом із садами, що на терен бджоли точно практично не будуть звертати уваги. Тут можна буде познімати хіба що осмій. І зараз продовжує квітувати лісова підстилка. Різноманітні види рясту, проліски. З південної сторони це дійство вже майже скінчилося. Тоді, коли з північної сторони є рух, це дійство в самому-самому розпалі. І ось в такий час, коли просто все повітря наповнене ароматом медоносів, меду, нектару та пилку. В інтернеті повно, особливо на ютубі, повно роликів, коли пасічники годують своїх бджіл, бігають із медом, сиропом, з канді, з чим тільки вони не бігають. Щось мені стало трохи стремновато, і я вирішив теж перевірити свій лісовий тачок. Можливо, я чогось не розумію, чогось не бачу, або вже став недобачати. Перевіряємо бджіли, як вони себе почувають. Я розумію, що погода нестабільна, але ж все ж таки весна є весна. Я не можу сказати, що весна цьогоріч холодніше, аніж минулі дві, коли і я теж бігав з пакетами всю весну, майже до червня. Але ж дійсно погода нестійка, і я вирішив перевірити, що тут у мене відбувається, щоб потім не карати себе за невчасно здійснений візит. На перший погляд всі літають, всі працюють, бджола йде на ліс, несе пилок, і з лядків вже випирають залишки пакетів, які їм клав із медом поверх рамок. Це може свідчити про два явища. По-перше, у бджіл немає корму, і вони висмоктали все, і тепер викидають залишки пакетів. І про те, що просто бджолина сім'я досить сильна, вона вибрала мед, перенесла до рамок, щоб він не був зайвим на стелі, не лежав. І тепер витіщає свій вулик ось так, вириваючи по шматкам целофановий пакет і викидаючи його через ляток. Загалом цілком це непоганий сигнал, це сигнал того, що бджола досить сильна, щоб дати раду ще і такому сміттю в себе в гнізді. Ну, а що там воно буде? Зараз відкриємо пару сімей, подивимося. Бджіл на воді для такої пасіки практично немає. Це дуже добре. Це вже гарний сигнал. Це сигнал того, що їм вистачає і нектару із лісу, з лісових квітів. Все, відкриваємо першу сім'ю. Одразу відкриваємо сім'ю із пакетами в лятку. Ось така сімейка. Ось так. За час холодів, похолодання, сім'я не просіла. Всі рамки обсижують. Яка була, така і є. Зараз глянемо, що там всередині. Перша рамочка за заставною. Заставна і перша рамочка.
перша рамочка вона вся залита нектарами. Ось так. А я вже переймався. І вона досить важка. Я не знаю, зараз я ось так постараюсь зняти, як блищить нектар у сотах. Перший нектар цього року. Перший нектар. Рамочка залита вся. До самого низу. Разом з пергою. Пергова медова рамка. Перша цьогорічна. Дуже добре ставимо назад. Друга рамка. Бджола зовсім не агресивна, тому що вся агресивна бджола зараз знаходиться у лісі, на лісових медоносах. Друга рамка. Це рамки Дадана. Не рутівські, а даданівські. Ось така рамочка на сонці. Друга рамка, печатний розплод. І вже печатають мед. Да, дві камірочки зверху, але ж вже печатають нектар. Ось так. Про яку годівлю може йти мова. І тут те ж саме. Розплод. Слідуюча. Ось така рамочка. І витягнув і пакет. Ось така слідуюча рамочка. В сім'ї дуже багато молодої бджоли. Ось бджілка новонароджена. Такої бджоли вже полізла в камірку. А такої бджоли свіженародженої дуже багато. Ну що можна сказати? Просто дуже добре. Практично почалося збільшення населення вуликів. Буквально через 5-6 діб тут заквітнуть повністю абрикоси і треба буде розширювати. Рамочка засіяна і скрізь підкова із меду. Скрізь медова підкова. Ну і дві крайні. Тут рутівська рамочка чомусь опинилася з язиком. І дві крайні теж залиті нектаром. Дві крайні рамочки залиті нектаром. І дуже багато молодої бджоли. Ну і щоб передивитися вже всю сімейку повністю. Найостанніша рамочка. Вся блищить. І вона не тільки блищить, вона дійсно важка. Рамка дійсно важка. Ось так. Намагаюся зробити так, щоб камера зазняла залиті соти нектаром. А так працюють бджоли, а так працює ліс. І це далеко не сама сильна сімейка. Це просто та сімейка, яка стоїть першою і у якої стирчав пакет із льотка. Закриваємо. Все дуже добре, не буду я бігати не з пакетами, не з бідонами, не з відрами. Бджоли справляються самі за допомогою лісу. Ну і ще глянемо сімейку. Тут теж не було корму, тому що знову таки стирчить пакет з льотка. А раз стирчить пакет з льотка, це значить, що я їм клав мед. Раз я їм клав мед, це значить, що у них теж не було корму. Ось так. Витягнемо пакет і подивимося, що у них тут всередині. Це вже рутівський корпус. І так, перша заставна рамочка забризкана нектаром і забита пилком. Теж суміш пилку з нектаром. Ставимо на місце.
Слідуюча. Теж важка, але тут розплод. Розплод. А навколо блистить нектар. Так, мисочка. Я сподіваюся, що це минулорічна мисочка. Так. Що там далі? Не хочеться сильно дмухати димом, а погода починає мінятись. Розплод. Розплод, забризканий нектаром. Скрізь одна і та ж сама картина. Повні рамки розплоду, ну не повні, а ось так, що було видно, відсотків 80 рамочки розплоду. І навколо розплоду скрізь блистить нектар. Досить важкі рамки, щоб так на витягнутих руках з ними базікати довго. Ну і остання рамка теж вже блищить нектар. Цікаво спостерігати, як при зміні погоди тільки-тільки сонце починає ховатися за хмари і подує холодний вітер. Бджола із лісу тікає до вуликів. Не всі долітають із важкою ношою до самого рядка. Деяким приходиться відпочивати і заходити у вулик уже пішки. А ось глянув на сім'ю і побачив, що сімейка не літає. Це саме та сімейка, на яку був здійснений весени напад осами. Я показував, як на саму найслабшу сім'ю на пасіці напали оси. Я намагався її захистити. Ось тут сім'ї літають, а ця сімейка не літає. Я вже подумав, що все. А ні ж, ось так буває. Ось куди вони літають. В дашку пластиковий загороджувач просто-напросто зламався, скришився, утворилась дірочка, і вони вирішили, що це льоток набагато кращий, ніж той, який був. Ну що, подивлюся ще одного голодаючого. Мені здалося минулого разу, коли я приїздив із пакетами з медом, що у неї зовсім не було корму. Хоч і сім'я була велика, на данівську рамку, корпус і медовий пакет я просто був вимушений покласти зверху. І для цього, щоб нормально закрився дашок, поставив другий корпус. Зараз подивимось, з'їли вони його чи не з'їли, адже пакет із рядка не стерчить. Ось і пакет, вони і не думали його викидати. Можливо, він їм сподобався. Зараз глянемо, що всередині в рамках. Перша рамочка. І що тут всередині? А що тут всередині в рамках? Всередині в рамках блищить нектар. Рамки залиті майже до самого низу. Нектар разом із пергою. Так. А там... Так, а тут я бачу розплод. Зараз дістанемо цю рамочку. Подивимось, що там ще на рахунок кормів, і більше я їх тривожити не буду. Рамка важка. Перга. Прилок іде ще синій. Ось бджолка. Бджолка із синім пилком із лісових пролісків на ніжках, танцюристка. І ось танцюристка. Танцюють бджоли, вказують своїм сестрам, куди летіти
за нектаром. А ця бджолка прилетіла тільки з одним нектаром, а із синім пилком ще набрала і пилку. Не встигла розгрузитися і вже поспішає своїм сестрам вказати напрямок льоту. Так ось. Молода бджола виходить. Скрізь розплод залитий наприском. Скрізь однакова картина. Розплод залитий наприском, а вже по куточках починається перша печатка. Квітнева печатка меду. По такій погоді хто мог подумати. Все, більше їх тривожити не буду. Все, знову заховалося сонце, я без диму їх дивлюся. І бджола почала злитися. Все, знову бджола тікає з лісу. Знову знайшли хмари, знову заховалося сонце. Подув холодний вітер. І я не бажаю далі мучити бджол. Тим паче я намагаюся їм допомагати в розвитку, а ніяким чином не заважати їм у цьому. Тому огляд припинено, далі нема сенсу їх оглядати. Тим паче при такій погоді. Все зрозуміло. Дякую всім за увагу та терпіння.